Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole písmena 3. Mám rád meso. Je. Ľubľu. Mieso. Ľudy, kde vy? Ľudia, kde ste? Ľudy, kde vy? Ja pijú sík. Pijem džús. Vy ľúbete súp? Máte radi vy polievku? Ľúbete súp. Toto sú ľudia. Це люди. Я не люблю суп. Я не мам рад. Я не люблю полівку. Суп. Я не п'ю молоко. Не п'є млеко. Я не їм полівку. Я не їм суп. Я не люблю хліб, але я люблю м'ясо. Не мав рад хліб. Але мав рад м'ясо. Я не їм суп. Не їм полівку. Ja pijem mlieko. Ja piju molko. A? I nepijem džús. Ne piju sík. Ja nejem med, ale ja jem chlieb. Nejem med. Ale ja jem chlieb. Ви любите хліб, але ви не любите мед. Маті раді хліб. Але не маті раді мед. Ти маєш рад хліб? Або ви маєте раді хліб? Ви любите хліб. Але не маєте раді мед. Ви не любите мед. Люди, де сте? Люди, де ви? Перфектно.